Вітаємо всіх, хто нас дивиться. Ця наша розмова буде про світові економічні тенденції кінця цього року і їхній вплив на економіку України. У нас в гостях пан Сергій Васильченко, кандидат економічних наук, доцент кафедри міжнародних економічних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий вечір. Отож, насамперед, яка економічна ситуація і насамперед, як вплинула війна в Україні, повномасштабна війна Росії в Україні на оцю світову економіку? Ну, знаєте, в основному вона і вплинула. Якщо виділяти основні три причини основних трендів, що зараз відбувається в світовій економіці, це от перша сама війна в Україні, зростання цін в Європі і в США, відчуване практично за останні 40 років рекордні. Про причини зараз поговоримо окремо. І китайська фактично криза, яка насувається. Там у них дещо спадає темп економічного росту і починається нова хвиля коронавірусу. Отже, ці три тенденції сьогодні спричинили дуже цікаву ситуацію, коли економіка світова почала загальмовуватися. І от в зв'язку з цим пов'язано, дуже сильно пов'язане питання, яке сьогодні актуальне, і на слуху, як кажуть всіх, ну чому нафта почала дешевшати? А направду? А чому? Ситуація дійсно виглядає якось парадоксально. Всі чекали, що буде гірше. Ну, принаймні, до цього йшло. До середини літа нафта дорожчала. Марка «Урал» вже досягла 100 доларів за барель на червень місяць. Сьогодні впала до 70. І впродовж останніх трьох місяців щомісяця відбувається падіння цін на нафту. Як це пояснити? Так ну, от, Венесуела. Я знаю, що все-таки пом'якшення з боку Сполучених Штатів Америки на ембарго. Ну, є, тут я з вами згідно. Тут є певні дипломатичні нюанси, та Сполучені Штати Америки не сиділи спокійно, склавши руки, спостерігаючи за цією тенденцією навколо Росії, вони намагались домовлятися так про видобуток нафти. Але тут трапилася ще одна цікава історія. Справа в тому, що от оце весь енергетичний кризис, криза вся, яка почалася ще минулого року, вся ця криза спровокована Росією, спричинила ріст цін на енергоносії в Європі. Ну, електроенергія, скажімо, подорожчала вдвічі в Німеччині, майже втричі в Франції, Італії. До чого це призводить? Це призводить до скорочення економік. Тобто витрати починають рости, економіки скорочуються і починає гармуватися економічний ріст. А от тут саме цікаве. Як тільки починається опильний економічного росту, падає попит на нафту. Така тенденція цікава. Нас постріляли багато разів. Згадайте кризу 20-го року, коронавірусна криза. Ну, нібито хворі ми всі, хворіємо і кашляємо, і багато смертельних випадків для економіки добре, тому що ціни на нафту падають, бо попит на нафту скорочується під час економічного спаду. І ціни, пам'ятаєте, на заправках почали падати, і барель впав до 25-30 доларів. І це, в принципі, добре для економіки. От, фактично, Росія сама собі вистрілила в черговий раз в ногу. Спровокувавши енергетичну кризу, вона спричинила колапс в світовій економіці. Ну, поки що ще рано говорити про рецесію, але потихеньку починається спад. Тобто от прогнози МВФ на наступний рік уже не 2,9, як вони обіцяли, а лише 2,7. Ну, тобто загальмовується економічний ріст. І також ще не остаточна цифра, я так розумію. Так, і ще може бути і гірше. Ну, тобто, це основна причина. А останні події в Китаї, от коронавірус, раз про це кажуть, часто кажуть, і про це можна почитати і в пресі. Ну, це сьогодні це такий додатковий якийсь штрих, який лише підсилив цю тенденцію, бо Китай один із основних споживачів нафти. Ну, головний та по обсягу споживання закупівлі нафти входить трійку лідерів разом з Індією і Сполученими Штатами Америки. Ну, таким чином, це суттєвий ринок. Якщо вони споживання своє скорочують, то разом з Індією це складає приблизно 37% світового споживання нафти. Ну, от в результаті є ці ось ціни. Тому от така тенденція. А які ці тенденції можна спрогнозувати, що вони все-таки будуть перенесені у 2023 рік? Ну, важко щось прогнозувати під час війни, знаєте, бо, кажучи, навіть прогнозист може бути вбитий і не дожити до наступного року. Ну, паси Боже. Але все може бути. 100%. 100%, що очевидно, ну, можна майже 100% повністю сказати, що ціни будуть зростати. Тобто ця інфляція, яка цього року була, ну, шалена по мірках Європи,
майже 9% інфляції. Це нічого, не ріст цін до Європи, коли там був весь час 1-1,5%. Ну, і такі високі рівні інфляції. В Штатах досягла інфляція вище 9%. Тобто вона загальмується наступного року десь до 6% в середньому глобальна інфляція, але все одно продовжиться. Тобто оця тенденція щодо рецесії, вона все-таки збережеться наступного року, бо інфляція буде поступово з'їдати споживчий попит, а сьогодні споживчі настрої в світі, ну, споживачі стають біднішими, а споживання – це складова ВВП. Чим більше споживачі споживають, реальні доходи падають, тим гірше росте економіка. Ну так, на хлопський розум поясніть мені, кому зараз з світових економік потужних потрібно, щоб і далі в Україні тривала війна? Є якась така економіка у світі, яка от зацікавлена в цьому? Ви знаєте, в цьому ніхто не зацікавлений. Ну, не випадково, вже всі, мабуть, чули про ці попередження Китаю, Росії, що з тим треба щось робити і закінчувати щодо 15 листопада. Ну, разом з тим ми розуміємо, що дешевше вони отримують нафту від Росії, а чи ж ні? Ну, з одного боку, так. Китай має тут переваги, а то, що він може отримати знижки. Але треба розуміти, що Китай також є свої постачальники. Якщо відбудеться просто перерозподіл ринку нафти, певні тепер продавці зайдуть на ринок Європи, так? А Росія приключиться на ринок Китаю. Ну, можливо, але тут не все так просто. Згадаємо 5 грудня, зовсім незабаром, і обмеження цін, Embargo. І ембарго та буде запроваджено, і оці ось суперечки щодо ціни, яка може бути гранично встановлена. Ну так, ці великі гравці зараз намагаються щось тимчасово виграти на падіння цін на нафту. Китай і Індія переважно, так. А от з обсягу поставок до них також питання, тому що танкерний флот Росії відносно маленький, а весь ключик тут страхування цих танкерів, розумієте, що на справа. Постачати нафту можна, але ж переважно танкерний флот не російський, а страхується переважно в Штатах і в Європі, в Британії, Норвегії, все. А вони страхується сам вантаж, перевезення вантажу. Так, а от тут виникають проблеми. Якщо будуть порушені цінові коридори, вони будуть відмовлятися страхувати. І все. І на цьому от може бути постачання туди нафти зменшено фізично. Тобто так чи інакше Росія буде втрачати. Та вона вже втрачає. От уже за цей рік, незважаючи на те, що вона заробила 117 мільярдів доларів за цей рік з початку війни на експорті вуглеводнів. Але ну, також значна сума. Значна сума. Для ведення війни, в принципі, достатня. Але вже на кінець цього року, листопад місяць, вони закрились дефіцитом 5,6 мільярда рублів, а був профіцит 500 мільярдів. Ну, от уже перші результати. І це ще не має ембарго. Тобто, уже цей процес пішов. І в них майбутнього тут, мені здається, немає. Тут постраждає Росія в першу чергу, хоча зараз у них поки що спад економіки не такий розвитий, як у нас. Ну, 2,5% на наступний рік. Ну, порядка 3% цього року спад в економіці Росії, так? У нас, ну, 10 разів більше, 35%. Ну, у нас півкраїни зрозуміло, вогні. У нас війна. Але в подальшому, наступний рік, ми вже прогнозуємо економічний ріст, ну, знову-таки, прогнозуємо, якщо вірте подаліку, що він буде давати інтерв'ю з набережної Ялти через півроку, десь так, на 1 червня, він так обіцяв. Ой, я би хотів, щоб він швидше це інтерв'ю. Швидше, подивимося. Я дуже хотів. Ми виходимо з такого прогнозу, не дуже оптимістичного і не дуже песимістичного, то в подальшому у нас буде економічний ріст порядка 3%, ну 3,2, тут так от Верховна Рада щось планувала, там її представники з бюджетного комітету, а в Росії буде продовжуватися економічний спад і буде далі наростати. Сьогодні поки не відчутні, там 60% впала лише автомобільна галузь, виробництво автомобілів. Ну, це була технологічна галузь. Решта менш технологічні. Скоротилися на 2, 3, там 5%. Тобто ще незначно. Але там все попереду. Так, снігова лавина, яка вже пішла, але тут поки що все тихо внизу. Вони поки що не відчувають. Що внизу тихо, так. Що вони ще не відчувають, що прийде. А вже показники бюджету показують, що воно вже йде. Вже дефіцит бюджету, це означає, що фінансувати війну буде важче. Хіба що забирати у різних соціальних програм, що вже вони відбувається. Вони це зроблять. Будуть вони забирати соціальні зроблять. Програми, можете зменшувати, доходи та і так далі. Ну, тобто питання того, що ми вибрали правильний шлях. 45% бюджету Російської
Російської Федерації – це продаж вуглеводнів. І якщо взятися за оцю складову і добре її потрусити, як грушу, то воно осипеться, і тоді не буде чим фінансувати війну. З нетерпінням очікуємо. А інших галузей їх нема. Бо Росія потрапила в таку традиційну, от в економіці називається пастка, голландська хвороба. Країни, які експортують нафту, ну, сировину, нафту, газ, у них трапляється така ситуація, що інші галузі не розвиваються. Бо всі розуміють, що вигідно працювати в експортній галузі. Вона розвивається, експорт – гарантовані надходження валюти, і всі намагаються перейти в цю галузь або суміжні з нею галузі. Всі решта занепадають. Тобто вся країна робиться такою сировинною. Так, от що трапилося з Росією. Вони стали бензоколонкою згідно з економічною теорією. Ця концепція була описана. Країни, Норвегія перша схопилася за голову і почала диверсифікувати економіку. І скорочує, до речі, Європа вся скорочує видобуток нафти останні 10 років. Арабські Емірати запроваджують туризм, так, тепер уже не тільки нафту. Вони розуміють, що сидіти на цьому, на нафті і газу, це добре, але не перспективно. З точки зору видобутку, чим більше видобуваєш, тим швидше падають ціни нафту і газ, і тим стаємо біднішими. В принципі, от для цього існує ОПЕК, тому що вони регулюють ціни. Нафта дуже така цікава річ, а це інвестиційний товар. Економіки ще не почали падати, а тільки уповільнили своє зростання, так? Ну, ростуть, але на 2%, а раніше на 5% росли. А нафтовий ринок зразу ж відчуває, що може бути спад, різко зменшує видобуток, бо це інвестиційний товар. А і фьючерсний контракт укладають вже на суми, які, на гроші, які вже менші. Ну, на 60, але разом з тим і знижують видобуток. І знижують видобуток автоматично, так. Тобто вони передбачають тенденцію. Це інвестиційні товари. Вони швидко падають під час кризи, яка тільки що зароджується і ще немає. Але потім і швидко зростають, якщо економіки починають рости, і перспективи росту в подальшому. Тому нафта такий дуже полохливий товар. І перший свідчить про те, що насуваються чорні лебеді знову на світову економіку. Ну, часто питається, добре чи ні для України, от ми хотіли про це поговорити. Направду. В цьому вимірі, що це означає для України? А що це буде для України? Ну, звичайно, хотіли, щоб наші партнери, Європа, США, які нас підтримують, були багатшими. А оскільки у них буде економічний, трошки затримується розвиток економіки, уповільнюється, так? Ну, поки нема рецесії, будемо сподіватися, що не буде спада в економіці. У них буде менше можливості це робити. Ну, можна припустити це. Можна. Тобто допомагати нам менше? Допомога. Та тут, ну, проблемніші будуть вже виділені ці гроші з бюджету, криза все-таки. Може бути, якщо стане 23-й рік, дійсно, роком глобальної економічної кризи. Може бути. Але з іншого боку, ми пам'ятаємо, що у нас є домовленості про відродження економіки України, про модернізацію. Ті 300 мільярдів, які зарезервовані, гарантовано захочуть, ну, хто це буде їх освоювати на нашій території. Ну, очевидно, їхні транснаціональні корпорації, наших потужностей не стане, щоб їх освоїти. І вони пришвидшать от надання цієї допомоги, і ми скоріше можемо її освоїти. От тут є плюс. Ми все-таки зможемо добратися. Поки що Канада зробила такі рішучі кроки в цьому напрямку законодавчі, так, як їх забрати, ці заморожені резерви. Ми говоримо про російські фінанси, які заморожені на території Західної країни. Так, це так звані золотовалютні резерви, які були заморожені на початку війни. От тут є шанс, так. Тут є шанс, що ми можемо це зробити. І це буде поштовх для розвитку нашої економіки, з одного боку, і залучення транснаціональних корпорацій в роботу. Але треба розуміти, що ці гроші підуть в першу чергу на інфраструктуру. Так? Ну, побудують замість старої школи нову, так? Замість старого мосту новий міст, так? Замість старого ЦНАПа розбомблений, так? Щоб був новий ЦНАП. Ну, добре, вони будуть тепер краще, виглядати цікавіше, модернізованіше, школа буде комфортніше. Але я задаю завжди питання, а як це вплине на економічний ріст? Україні це допоможе швидше зростати? Ну, картинка гарна буде, принаймні. Картинка гарна, звичайно, але це ще це одна із передумов, тому що економіка може рости, що інфраструктура є, так? Але головна умова – це все-таки бізнес. Наскільки він буде нас швидко розвиватися. І от тут треба зразу згадати про те, наскільки наша економіка була інвестиційно приваблива ще до війни. І от тут ми беремося за старі наші проблеми. От прямі іноземні інвестиції мають скласти десь порядка, ну, 40%, ну, за планами, що у нас там в Лугану тоді описувалися, так, як наші перспективи, пропозиції, там. Розуміло, що війна не закінчена, і ці суми приблизні, але хоча б частково ми розуміємо, що відсотки 25 – це будуть позики наших партнерів, так. А от порядка 40% і більше навіть – це прямі іноземні інвестиції.
розумієте, прямі іноземні інвестиції, тобто бізнес. Він має бути зацікавлений в тому, щоб інвестувати в Україну. А для цього треба створити умови. Яку сферу ви от вбачаєте, як економіст, яку сферу перспективну? Ну, сфери – це питання стратегії, розумієте? Ну, але разом з тим, от щось вже вимолювалося. Цілі спеціальні, як… Ну, розумієте, зараз, я так думаю, що нам повертатися до того, що починали нові індустріальні країни, скажімо, Південно-Східної, там, Азії, як вони виросли швидко, так, той самий Китай. Шити кросівки, взуття, створити автомобілі. Ну, мені здається, цей період вже прийшов. Вже закінчився той період, коли можна було залучати інвестиції от в ці галузі. А сьогодні економіки розвиваються швидко там, де є інноваційні галузі. Ну, тобто щось принципово нове. Щось таке нове, чого ще немає в інших країнах. Що це може бути? От виробництво тих самих електромобілів. От у нас в Україні є для цього ресурси. Є. А ми можемо робити дешево батареї, так? Можемо. Питання налагодити виробництво самих автомобілів тут, на нашій території. Ну, тобто можна говорити про енергетична галузь, у нас також може бути приваблива. Ми і до того часу були постачальником, експортером електроенергії в Європу, так? І це ж був плюс. Ну, так, та ми далі можемо і модернізувати, і поліпшувати, розвивати зелену енергетику. У нас тут величезні ресурси. Ну, тільки не будувати нові атомні. Як на мене, це... Технологія, ну тут можна сперечатися. Так. Можна сперечатися. Зелена енергетика – це добре, але Німеччина стикнулася з тим, що зелена енергетика її, ну, у нас дорожча електроенергія, розумієте? Дорога електроенергія у нас, до речі, це трапилося. Ми в свій час колись мали, пам'ятаєте, лобі Клюєва, тоді ще яке на зелену. Повально, та у нас по національному рівні була програма по запровадженню зеленої енергетики. Дійсно, багато вітряків набудували, так, багато. А скільки річок в труби позатягували? Так, є це. Тільки у нас на Прикарпатті були. А треба шкідливу генерацію, звичайно, відключати. От тут, що вугільна генерація, так, я весь час кажу про те, що вугільні ці станції, вони, ну, ми вже війшли в Євросоюз, а там угода, асоціація передбачає, що до 30-го року ми маємо їх всіх виводити потихеньку з ладу. Тобто це про Бурштинську також? Ну, в тому числі, так. Я думаю, що і тому там вони модернізацією не займалися останні роки. Я знаю, і інші станції. Ну, і так знаю, що закриються, так? Ну, не будують вони нові енергоблоки. Ну, от чому питається? Не чуб не побудувати новий енергетичний блок на вугілля. Ну, от не перспективно. Не бачу не перспективу. А атомна, якщо це розумно, так, і безпечні реактори. Не беремо наші реактори радянські, а безпечні. Вона може бути безпечною. Питання утилізації, норматив експлуатації цих станцій, все може бути добре. А виробництво зброї у нас традиційно. Сьогодні кажуть експерти, що половина цих ракет, що в шахтах в Росії, вони не злетять. Тому що кожні 3 роки вони повинні бути на Південмаші, обслуговуватися, і після цього можна сподіватися, що вони будуть літати. Боже, як би це добре було. Тобто вони там є, але гарантія того, що вони полетять кудись, немає. Ну, от так от у нас величезний потенціал цієї галузі, інноваційний потенціал, можливий в галузі ВПК. Тут у нас просто не початок роботи. Ну, розумієте, сьогодні країна спеціалізується на дуже маленьких, в принципі, секторах. І живуть прекрасно на цьому. Не треба виробляти все. Одна країна, яка виробляє все, це США. Вона може виробляти все. В принципі, може. Я до цього часу думаю, що Китай, ви скажете. Ну, останнім часом це і Китай вже підтягується та, в цьому напрямку. Та. Кажуть, що Бог створив землю, а все решта made in China. Такий економіст є жарт. Але всі решта країна сьогодні настільки спеціалізований світ і вузько розподілена праця, міжнародний розподіл праці, так, що достатньо мати просто курорти в Єгипті, так? На цьому заробляти. В Кіпрі. Що вони ще виробляють, крім курортів? Мальта. Ну, нічого там більше немає, крім курортів. А достатньо мати декілька галузей, які будуть мати переважно переваги економічні. І фактично можна забезпечити добробут нації на цьому. Тобто глобальна економіка, це не треба боятися тому, що багато імпортуємо. Це нормально. Треба багато експортувати. Треба боятися маленького експорту. Оце основне. Сьогодні експорт зростає швидше, ніж економіки світу. Глобальний експорт зростає швидше. А чому? Ну, тому що розподіл праці зростає все більше і більше. І країні, щоб жити, треба більше продавати, так?
Ну і відповідно більше закуповувати всього собі назад. От це цікава тенденція глобальної економіки. Пане Сергію, а ще повернувшись, все-таки хочу для себе вияснити і, можливо, глядачам допоможу вже зібратися. А чому така проблема виставити оцю максимальну ціну на російську нафту? А, мінімально маєте на увазі? Максимально. Цей коридор. Цей коридор. Чому така проблема? В чому ця проблема? Хто не зацікавлений в тому, щоб була дешева російська нафта? Ну, подивіться, тут питання економіки. Собівартість видобутку російської нафти складає 40-43 долари за барель. Барель – така діжка, 159 майже літрів, так? О. Якщо обмежити їм і поставити 30, так? Так. То обсяг видобутку просто скоротиться. Ну, не може бути економіка нерентабельна. Вони будуть змушені закривати або йти якимись обхідними шляхами, в тіньову продавати тощо. Тобто легального ринку нафти не буде, а це порядка 5-7 трильйонів барелів в рік. Це сильно підірве ринок. Нафта в результаті подорожчає на світових ринках іще більше. Розумієте? От чим справа. Тому треба знайти такий коридор, щоб Росія і не відмовилася так від продажу цієї нафти. Тобто, ну, хоч щось би заробляла, так? Ціна має бути більше 43 доларів за барель, та продовжила постачати, але верхня ціна, ну, не може бути 60, сьогодні пропонують 70 європейські наші партнери. Ну, краще до 60, 55, десь так от 60. Тобто, я би їм 46, 46. Так? Ну, хай якусь мінімальну рентабельність, та мінімальна рентабельність. А до того ж, не пам'ятаємо нашу програму, що з продажу цієї нафти вони будуть зобов'язані, ну, я думаю, що, а куди їм діватися, 30% на відновлення економіки України. Така була також пропозиція, це є, це працює. Ну, а зрештою, і ця ось історія про обмеження самого постачання нафти на ринок, про яку ми з вами згадували стосовно танкерного флоту, вона ж працювала і працює реально. Іран, тут приклад, незважаючи на те, що вони намагалися обходити ці санкції, вони так само приливали нафту, ходили під іншими назвами, так змінювали геолокацію, відключали. Ну, але в половину все-таки експорт іранської нафти в світі придушили. Розумієте, в чому справа? Тобто це діє. Тобто це буде діяти, а всі ці ембарго, але хай домовляються про цю верхню ціну. Кого ви вбачаєте, от зараз ми говоримо про Китай, про Індію, яка нарощує свої економічні потуги свої. Кого ще ви бачите з таких зростаючих економік світу? Я, наприклад, хочу звернути увагу на Туреччину. Може вона конкурувати зараз? Вона вже свою сопілку, як то кажуть, грає довший час. Я так розумію, що з сподіваннями на те, що вона виходить на одного з лідерів азіатського ринку. Ну, а щодо Туреччини. Туреччина грає свою гру, та. Подивіться, навіть сьогодні з Росії вони не запроваджують санкції. А більш того, вони навіть планують, у них є такі фантазії, ну, на що це вдасться. Якщо в Росії не може створити газового хабу, то Туреччина, продавайте нам в Туреччину, а ми будемо продавати далі в Європу, стати газовим хабом, от виграти на цій біді російській. Це зрозуміло, що в міжнародній політиці немає вічних друзів, є безкінечні національні інтереси, тут кожен дбає про себе. Та. Але я не думаю, що Туреччина стане світовим лідером, вона поки що, не знаю, на двадцятку ходить чи ні, в десятці її нема точно, найбільших країн економік світу. Але регіональним лідером, так, регіональним лідером. До речі, тут треба поговорити про нашу країну. От Україна тепер має думати про те, що ми маємо ставати... Як я цього хотів почути від вас? Ми маємо ставати регіональними лідерами. Бо до цього часу Росія перехоплювала у нас всі прямі іноземні інвестиції. Ну, та подивіться, там клали 15 трильйонів, там 150, я не пам'ятаю цифру. Тобто в рази більше, ніж у нас було прямих іноземних інвестицій в Росію. Весь світ думав, що глобальна економіка замінить глобальну політику, і Росія, так мовити, втягнеться в міжнародний розподіл праці і буде мирно жити з усіма сусідами, розуміючи, що рвати ці зв'язки буде, ну, як по-живому. Ну, ми побачили, що для них нема неможливого. Стріляємо свою ногу, Яку я казав, умовні поняття, її неможливо, в принципі, передбачити. І сьогодні це залишається найбільше головний буль в будь-яких прогнозах. А от Україна може стати економічним лідером. От тепер Росія буде уходити, вона далі йде в ізоляцію. Країна-терорист, це припиняються всі зв'язки. Навіть торгівля, будь-яка торгівля припиняється з нею. Будь-які стосунки контактні, культурні, все решта повністю. Україна має тут
всі шанси, але єдине, треба побороти оце, що називається індекс інвестиційної провали. Спеціально роздрукував за минулий рік. От у нас вона, наша біда. Ми падали перед воєнний рік ще на 2,7 пунктів впали вниз із 5 можливих. Ми не дотягуємо по таких основних показниках. В чому головна причина? Причина. Три ключових бар'єрів. От такий індекс за даними Європейської бізнес-асоціації, ось вони опитували. Є слабка судова система, 87% опитаних. Судова високий система. Рівень корупції, 85% опитаних. І тіньова економіка, яка не дає дихати вільно нормальному, легальному бізнесу, 76%. От скільки ми будемо боротися з цими речами? Так, от подолайте їх. Ми станемо цінною правилою країною, і сьогодні ми можемо отримувати масу безпритульних інвестицій. Отож, в світі... Як ви гарно їх назвали? Безпритульні, так? А це реально так. Щорічно порядка декілька трильйонів, 5-6 трильйонів доларів блукають світом і шукають місце застосування. Це називається прямі іноземні інвестиції. Сьогодні жодна країна світу швидко не зростала без прямих іноземних інвестицій. Ну, візьмемо наших сусідів, Словаччина, Польща. Ну, Словаччина, це ж була периферія Чехії. Аграрна провінція. Сьогодні за рівнем автомобілізації вони вийшли на п'яте місце в Європі, на перше місце Європи, обігнавши Німеччину. А чому? А Kia Hyundai. От, будь ласка, концерн там створив у них підприємство, прямі іноземні інвестиції, виробляють автомобілі. А, звичайно, можна за рахунок власних загромаджень, щоб наш бізнес сам заробляв прибутки, частинку віддав свій бізнес. Так це треба чекати 100 років. Сьогодні так не ростуть. Сучасні глобальні економіки зростають за рахунок прямих іноземних інвестицій. А залучає їх той, хто створив кращі умови. Отже, ключик до економічного росту дуже просто сьогодні відмикається, дуже просто. Не треба роками чекати. Створити прибуткові бізнеси. Потіти, як американці, європейці століттями, щоб нагромадити капітал. Вкладати в науково-технічні розробки, вони вже створені. Уже все існує. Тільки створіть умови, щоб вони прийшли до вас, всі ці гроші, і ви станете багатими. Так зробив Китай, вся Південно-Східна Азія, Центральна Європа. В чому проблема? Чому ми не можемо досі подивати оці ось три причини? Ці три причини. Це питання риторичне. Давайте ми це подавимо. Нарешті треба зібратися волю в кулак. Війна – це серйозні причина для переоцінки цінностей кожного з нас, так? Кожний, хто намагався. Мені переконали багато моїх знайомих. Та корупція так класна. Вона допомагає розв'язати багато речей просто. В одну мить пішов, рішив, все. Кажу, ну слухайте, ну це так з одного боку. Ну з іншого боку, хто працює легально в бізнесі, йому стає просто не перилавки. Якщо ви завезете цілу партію неоподаткованої контрабанди, він не зможе з вами конкурувати. Розумієте, в чому справа? Ви губите наш вітчизняний бізнес таким вашим хитрим бізнесом. А в чому справа? Гальмування економіки відбувається серйозно. У нас так корупції. Судова система – це окрема тема. Якщо ще коротенько, тому що бачу, що час уже нашої передачі завершується. Якщо почуті будуть наші молитви і оця імперія зла розпадеться, як це вплине на світову економіку? Позитивно. Ота. І тут позитивно. Так? Позитивно. Ви знаєте, справа в тому, що хочемо, то чи не хочемо. От росіяни поки що цього не розуміють. Але всі імперії розпадаються. Римська імперія – це перша, яка розпалася. Британія, де не заходило сонце. Так. Франція ще до 50-х років минулого століття вела кровопролитні війни в Північній Африці. Алжир, так. А потім зрозуміло, що не в територіях щастя. Щастя в інноваційній технологічній економіці та в економічному рості. Економічний ріст – запорука багатства країн. Японія, яка розташована на 4 островах, і то такого вулканічного походження, посідає третя економіка в світі. Ну, як вам здобувати? Технології. Сьогодні це головне. Тому я впевнений, що національно-визвольні рухи в Росії будуть так рано. Сьогодні вже почалось, до речі, я вчора так подивився, так чисто для себе, про що говорять росіяни на Соловйов-шоу. Вони серйозно занепокоєні тим, що в них починається процес дезінтеграції.
От вже збираються національні в Польщі конференції про те, як буде карта вляти Росії після розпаду та Росії. Їх це дуже нервує, як будь-яких імперіалістів, але цьому не перешкодиш процесу, воно трапиться рано чи пізно. Хоча Захід і цьому не радий. От ядерна зброя, от це їх основна проблема. Пам'ятаєте, вони і Україну не хотіли, щоб Україна виходила з Радянського Союзу. Так, Буш. Відома мова про мова Буша. Так. Ну, Буш старший. От їх оце ось весь час муляється. Ну, про це цього не підеш, імперії все одно розпадуться. Світова економіка з цього полегшенням зітхне, бо позбудеться країни-терористи, яка непередбачена, займалася шантажем енергетичним Європою і світу останні роки. В будь-якому випадку стратегічно всі виграють від того, що економіка, світова економіка стане передбачуванішою, так? І такою, що буде рости таким чином, ну, стабільніше, без серйозних потрясінь. Будемо молитися за це. Насамперед будемо молитися за наших військових, які зараз, дай Боже їм здоров'я, та зараз там, які своїм життям нам майбутнє, нашим дітям і нам майбутнє роблять. Дякуємо вкотре їм. Дякую вам, що зайшли до нас в вечірній час, порозказували нам про свої думки і прогнози. Дякую. Дякую за увагу, шановні глядачі. Будьмо разом, будьмо здорові, обов'язково переможемо, молімося за наших. І якомога швидше, щоб прийшла ця перемога, молімося. Слава Україні! Героям слава!